Працівники департаменту містобудування та земельних відносин, яких звільнили, продовжують мітингувати. Прийшов уже тиждень з того моменту, коли люди вперше оголосили про свої радикальні плани і вийшли мітингувати під адміністрацію. Проте міський голова не вийшов до людей через образу. Що стало причиною? Анастасія Комендантова розкаже. Тиждень потому до міського голови знову прийшли екс-працівники департаменту містобудування та земельних відносин. Цього разу вимагають елементарного. У нас закінчується місяць на цьому тижні. Люди залишаються досі без заробітної плати. Розрахувати ви їх не розрахували. Додають, що цією невиплатою заробітної плати чиновники порушили процедуру їх звільнення. Якщо ви вважаєте, що ви нас звільнили, то процедуру ви не виконали, оскільки відповідно до трудового законодавства разом з звільненням працівник розраховується в той же самий день. Тому у якості протесту люди ще минулого тижня вийшли під адміністрацію та оголосили про голодування. Проте Олександр Лисенко жодного разу за цей час не вийшов до мітингувальників. Каже, він і готовий до діалогу, якби не одне «але». Знаєте, якби мене не ображали, я б вийшов. Якщо ви вважаєте, що мене можна ображати, особисто мене можна ображати, казати погані слова на мене, і я должен прийти і сказати, що я вже вам і так, і сяк, яким ще станцювати, чи що ми ще зробити, скажіть. Танців від міського голови звільнені люди не забажали, попросили лише зустрічі з мером за нормальних умов. Ображений, проте благородний міський голова пообіцяв вже сьогодні прийняти людей у своєму кабінеті. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат, новини СТС.